Трудівників полів і ферм, керівників і фахівців сільськогосподарських підприємств, фермерських господарств, аграріїв славного Жашківського краю щиро вітає з Днем працівників сільського господарства Рада товаровиробників Жашківського району. День працівників сільського господарства – це свято людей праці, для яких безмежна шана до рідної землі визначила не тільки професію, але й долю. Дозвольте від щирого серця подякувати вам, хліборубам, механізаторам, тваринникам, організаторам агропромислового виробництва за те, що ви зберігаєте і примножуєте традиції українського села, за самовіддану працю, щедрість душі, теплоту сердець, любов до свого рідного краю, до своєї землі. Бажаємо доброго здоров'я, щастя, благополуччя, злагоди і радості у ваших родинах, благодатної ниви і щедрих врожаїв в ім'я процвітання держави та піднесення добробуту всього українського народу. Хай і надалі рясно колосяться щедрими врожаями ваші ниви. Хай втілюються в життя плани, задуми та сподівання на радість вашим рідним та на благо розквіту рідної України. Нехай здоров'я ваше міцніє, а трудові успіхи лише примножуються.